Четвер, 13 січня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендріксон. Про головне на початку випуску. Ранок не за розкладом. У двох районах міста криворізькі школярі залишилися вдома. У Кривому Розі сьогодні шукали вибухівку у школах і торговельно-розважальних закладах. Тепло для підприємців. Виставили 35 тисяч. В прошлом году это было 5800. Тарифні зміни гостро відчули на собі представники малого та середнього бізнесу. Сезонна хандра. Меланхолія, усталость, повищення апетиту. Як підтримати настрій у похмурий сезон? Поради фахівців. Сьогодні ранок багатьох криворізьких сімей розпочався не за розкладом. Уранці в шкільних чатах батьки прочитали про загрозу замінування навчальних закладів у двох районах міста. Діти залишилися вдома. Поліція ж сьогодні мала багато роботи. Разом з фахівцями на кількох об'єктах побувала і наша знімальна група. Я опоздала, прийшла в школу, мені говорять, що сьогодні один вихідний, іди додому. Таку звістку сьогодні вранці почуло чимало учнів. У двох районах міста криворізькі школярі залишилися вдома. Зранку їх батьки отримали повідомлення. Школи заміновані. Вибухотехніки розпочали перевірку. Порожні класні кімнати, коридори, їдальня. Ранок не за розкладом розпочався у школярів Металургійного і Центрально-міського районів. На один день вони мимоволі повернулися на дистанційку. Таке рішення, кажуть у райвиконкомах, було прийнято одразу після повідомлення про імовірне замінування. Близько 5-ї години ранку від Служби безпеки України була надана така інформація про замінування школ у центральній частині нашого міста. На сьогодні заняття у звичайному режимі будуть припинені і будуть проводитися дистанційно. У нас 23 школи попало, скажімо, під цей процес. І у трьох дошкільних закладах, які знаходяться на територіях навчальних шкіл, теж було припинено цей процес. 13 шкіл Металургійного району також були у полі зору зловмисників. Безпека понад усе, здоров'я, життя дітей і всіх учасників освітнього процесу на першому місці, тому було прийнято рішення, що діти залишаються вдома, працівники шкіл залишаються вдома, а адміністрації шкіл чекали на приїзд вибухотехніків, працівників поліції. Вже близько 7 шкіл перевірені і наявність відсутні вибухонебезпечних предметів. Тим часом на подвір'ях загальноосвітніх закладів – вибухотехніки з собаками, поліцейські і стурбовані вчителі. Сьогодні в 6:47 директору прийшло сообщення про те, що наша школа замінірована. В 6:50 мені вже перезвонили, сказали, щоб всі, хто є на території школи, покинули здання школи, дітей відправили на дистанційне навчання. Всіх сотрудників евакуювали. Школа за школою, вибухотехніки переконуються, тривожні сигнали не підтверджуються. Випадки мінування шкіл, вони не перший раз. Ми знаємо, як поводитися в цьому разі, ми знаємо, як евакуюються діти. У нас проходять обов'язково з цивільного захисту навчання. Але, на жаль, коли ось такі незрозумілі дії незрозумілих людей, то, мені здається, треба цьому покласти край. Це неможливо. Кому це потрібно і яка відповідальність чекає на псевдомінера, розповідають адвокати. Найчастіше школи мінують учні, найчастіше вони, наприклад, неправильно розуміють якусь допомогу або боятися якоїсь відповідальності. Був у мене такий випадок, коли вирішив учень 13 років, що несправедливо повернувся до його людини, до якої він думав, що відчував кохання, і він замінував просто, щоб відплатити. Ну, це такі одиничні випадки, але, як правило, школи найчастіше, звичайно, що мінують учні. На жаль, другий за статистикою мінування, кількість – це особи, що так чи інакше з психологічними відхиленнями. Покарання за цією кримінальною статтею від 2 до 4 років, якщо особливо тяжкі наслідки, то більше. Правоохоронці вже перевірили вказану інформацію, жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Пошук псевдомінувальників триває. Юлія Вітряк, Олексій Правицький, Вадим Діденко. Цей день.
Об'єктами хибного замінування стали сьогодні найбільші торговельно-розважальні центри. Починаючи з 10 ранку, один за одним зачинялися комплекси в різних районах міста. Валерій Кожухар знає більше про складний четвер для криворізьких бізнес-центрів. Ранок, морозна погода, а під будівлею комплексу очікують продовження роботи спортивно-розважального закладу його працівники та відвідувачі. Причина зупинки роботи неочікувана і прикра – сповіщення про замінування будівлі. Сказали вийти і просто вийти, вивели нас всіх. Я працюю, 15 минут назад прийшов. Охоронці комплексу кажуть, виводили людей організовано разом із співробітниками поліції. Нам сообщили, ми одразу це саме, у нас старші зміни є. Около 80 чоловік. Під час перевірки на наявність вибухівки біля комплексу очікували відвідувачі перерваного кіносеансу. Я кіно смотрела, і нас всіх вивели. Мені довго тільки почалось, і от поступив дзвінок. Хотіли кіно подивитися, а тут... Кіно. Слідуючий раз сходимо. Після майже годинного очікування з будівлі вийшли фахівці вибухотехнічної служби поліції. В ході огляду даного об'єкта вибухових приставів та... небезпечних речовин не виявлено. Вибухотехніки перевіряли сьогодні інші торговельно-розважальні комплекси в різних районах міста. Про замінування ТРЦ також ішлося в повідомленнях псевдомінерів. На проспекті 30-річчя Перемоги надзвичайно порожні парковки і жодного покупця довкола. З центру евакуювали декілька сот співробітників та ранкових відвідувачів. По завершенні перевірки бізнес-комплекси продовжили свою роботу. Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день. Як інформує Нацполіція, анонімні повідомлення про замінування різних об'єктів в Україні перевіряють третю добу. Хвиля мінувань зачепила практично всі обласні центри та великі міста країни. Таких випадків більше як 600. У ході перевірок вибухових пристроїв не виявляли. 84 нові випадки коронавірусу виявили в місті за добу. Шестеро хворих віком за 50 років померли від ускладнень. 65 криворіжців одужали. З діагнозом COVID-19 у місті майже 450 пацієнтів. Дві третини з них у стаціонарах. Відділення завантажені на 26%. Про це інформує міський протиепідемічний штаб. Тарифне питання серед найбільш дискусійних в Україні. Енергоносії – найзатратніша категорія послуг. Тарифна політика в державі ставить на межу виживання малий і середній бізнес. Суми в платіжках за тепло, які отримали підприємці, вразили і шокували. Нарахування зросли у 5 і більше разів. Українські підприємці під ялинку отримали неприємний сюрприз у платіжках за тепло. Суми більші за минулорічні в кілька разів. Були в шокі, тому що тариф именно по нашему предприятию вырос в 6 раз. За ноябрь в этом году выставили 35 тысяч. В прошлом году это было 5800. Это 6 раз. Если в пересчете на квадратный метр, получается 120 гривен за квадратный метр. А не дай Господь локдаун, как в прошлом году в январе он был. На 3 недели мы были закрыты. Мы что, должны будем платить за отопление даже при закрытом помещении? Критична ситуація для малого і середнього бізнесу по всій країні. Причина – шалене здорожчання газу, який дочірнє підприємство НАК «Нафтогаз України» відпускає виробникам теплової енергії виключно за ринковими цінами. Як наслідок, тариф на теплову енергію для бізнесу злетів в рази. Нарахування в цьому опалювальному сезоні в Україні за новими договорами та правилами. Мало того, що вирос ціна на газ, ще й на 1,5 умножається на коефіцієнт, так як вони примінили отопление мест общего пользования. Под местами общего пользования понимаются жилые подъезды домов. Хотя, если вы видите, что наш дом находится с этой стороны, подъезды с той стороны. Мы подъездами не пользуемся, и мы их, вообще наши покупатели, подъездами магазина не пользуются. И поэтому зачем нам применять этот коэффициент 1,5? Это первое. Пересмотреть методику начисления. Потом в нашей методике, которая... Была написана, учитывается биржевая стоимость газа. Неужели мы сейчас покупаем каждый день газ природный на бирже? Мы хотим, чтобы в этой методике учитывалась реальная стоимость газа. Таке опалення не по кишені підприємцям всюди в Україні. Експерти стверджують, малий та середній бізнес від такої державної тарифної політики постраждав найбільше. Формули пишуть люди. Естественно, в написании формул учитываются те или иные коэффициенты, которые являются доминирующим в получении конечного результата.
И что делает генерирующая организация? Почему вот это идет разница? Вот она и делает для того, расчеты эти, формулы вводятся, для того, чтобы то, что они потеряли в уменьшении платы, допустим, для ЖКХ или там для других организаций, льготных, скажем так, чтобы это компенсировать на бизнесе. Кого можно без особого труда обязать, что ли, так мягко говоря, платить? Конечно, средний бизнес. Для більшості малих та середніх підприємств нові тарифи захмарні, а власне бізнес стає збитковим. Аби мати прибуток, ФОПам доведеться підняти ціни на продукцію та послуги, інакше доведеться згорнути діяльність. Ці ціни, вони настільки збільшили складову витрат на утримання приміщень, що якщо б суб'єкти господарювання перенесли оці втрати на ціноутворення своїх послуг, товарів і робіт, то всі інші мешканці Кривого Рогу також побачили цю різницю, оскільки це дуже великий відсоток щодо собівартості продукції. Ті магазини, які от шагової доступності для покупателів, вони закриваються. Закриваються тільки із-за того, що кожен підприємець має працювати, отримати якусь прибуль, а не убитки. І просчитывая іменно от це повищення, звісно, вони вимушені просто закриватися. Естественно, закрытие предприятия, там же не один человек работает, а работает коллектив. А это значит, сказывается негативно на всех семьях этих людей. Фахівці прогнозують, за січень суми в платіжках і не тільки за тепло будуть ще більшими. За ними неминуче здорожчає все. Некоторые ФОПы уже с января будут платить в 3 раза больше за электроэнергию. Так как это является чуть ли не основной для сферы обслуживания вид энергоносителей, а для среднего бизнеса более зависимость от цены газа, вот такой неграмотной, несбалансированной, неконтролируемой тарифной политикой, заложниками которой оказались прежде всего ФОПы, и где они больше всего пострадали, все это придет к тому, что средний класс, который является базисом экономики и любой развитой страны, за 2021 год еще существенно уменьшится или сузится. На практике это будет означать закрытие целого ряда предприятий малого и среднего бизнеса, или, а для тех, кто останется на рынке, существенное увеличение, далеко не такое, как показывает нам Государственное бюро статистики, существенное увеличение стоимости услуг и товаров. Речь может идти о 20-30-40% стоимости на конечный продукт. Простым языком, все то, что стоило раньше 100 гривен, може нам для нас стоїть 100, 140, а в деяких случаях і 200. В умовах складної економічної ситуації пандемії зростання цін на енергоресурси в 4 рази у порівнянні з минулим роком, сотні тисяч підприємців поставлені під удар. Про наміри скоротити і навіть зупинити бізнес вже заявили молокопереробні підприємства та хлібозаводи. Підприємства малого та середнього бізнесу згортають діяльність, а число монополістів зросло. Это естественный закон развития экономики в мире, что монополиям всегда проще. А вот предпринимателю среднему весьма непросто. Вот именно средний бизнес должно защищать государство. Каким образом? Оно должно компенсировать им вот эту разницу в плате за теплоносители. Компенсировать. На уровне государства подходить дифференцированно, не поголовно. Занепад малого та середнього бізнесу одразу ж відображається на якості життя. Не допустити таких радикальних змін Україні – справа держави. Такої думки значна частина політичних експертів. Можливо, буде розроблено, реалізовано механізм компенсації для тих регіонів, де стоїмость енергоносителей дійсно подорожала существенно, тобто 5-6 і більше разів. Возможно, будет выставлены государством, точно так же, как сейчас существует практика для бытовых потребителей, лимиты, то есть ограничение верхнего уровня цены. Не уверен, что это остановит в целом ту тенденцию, которая есть, но, по крайней мере, она может быть среднезвешенной, и, возможно, ми вийдемо на якесь більш-менш збалансоване рішення к второй половині 2022 року або к концу. Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день.
Тим часом влада на місцях розуміє, для багатьох ФОПів цей опалювальний сезон може бути останнім. Свої питання урядовцям поставили представники влади Кривого Рогу, Харкова, Черкас та інших міст. Онлайн-нарада під головуванням заступника міністра розвитку громад та територій Наталії Хоцянівської була присвячена розрахункам теплогенеруючих підприємств з Нафтогазом. Та найперше, що цікавило міста, як буде вирішуватися питання з тарифами на тепло для ФОПів. Відповіді поки немає. У міністерстві взяли паузу для підготовки роз'яснень з цього питання. Сьогодні вранці в Сексаганському районі за кермом мікроавтобуса виявили тіло чоловіка без ознак життя. Це сталося на вулиці Світлогірській. Інші учасники дорожнього руху не постраждали. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що померлим виявився чоловік 1953 року народження. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. У когось зима асоціюється з розвагами та веселощами, а в багатьох людей цей сезон викликає апатію та нестачу сил. Осінньо-зимова депресія – явище, що зустрічається доволі часто. У чому причина і що з цим робити, запитувала фахівців Дар'я Юськова. За вікном красиві зимові пейзажі, а настрою та сил немає. Лікарі кажуть, це може бути депресія. Її хоч раз у житті переживає кожен. Такий фізіологічний стан напряму пов'язаний із нестачею сонячного світла, а відтак мелатоніну та вітаміну Д. Саме дефіцит сонячного вітаміну відіграє головну роль у розвитку депресивних реакцій. Симптоми осінньо-зимньої депресії – це меланхолія, усталость, повищення апетиту, хочеться більше тяжкої пищі, сладкої пищі, предпочтення уєдиненого образу життя, скажімо так. В сьогодні день медикаментозна така депресія не підлежить ліченню. Все, що ми можемо зробити, це більше знаходитися на свіжому повітрі, прогулки. Если есть такая возможность во время учебы или во время работы или же дома организовать себе большее поступление естественного света в помещении. Поповнити запас вітамінів, яких не вистачає взимку, допоможе відповідний раціон. Щоб повисити рівень вітаміна D і, відповідно, повлиять на наше настроєння і самочувствие. Нам необхідно додати в раціон рибу холодних морей, таку як скумбрію, к примеру, да? Вот, жирну рибу, сардіни. Вітаміни групи В у нас де чаще всього? Це різні ягоди. Дуже важливо, щоб їжа була не просто вкусною і полезною, але й виглядала красиво. Тому що, да, ми їдимо глазами. Для любого чоловіка дуже важливо, щоб те, що лежить в його тарілці, було ярко і визивало емоції. Психологи кажуть, навіть у зимовій депресії можна розгледіти позитив. Це можливість абстрагуватися від соціуму, пізнати справжніх себе. У самої депресії дуже цікавий смисл. Вона показує нам, якщо ми, звісно, захочемо це побачити, де ми йдемо против жизни. Если это пониженный эмоциональный фон, просто нужно дать возможность этому процессу пройти. Признать его, не бороться, не одевать дежурную улыбку, когда тебе не совсем хорошо. То есть не делать сверхусилия для того, чтобы избежать этого состояния. Взимку особливо важливо звертати увагу на те, яким заняттям присвячуєте вільний час. Спорт і фізична активність не лише плюс для фігури, а й джерело піднесеного настрою. Можна ходити в зал, є кардіо направлення, є стрейчинг, пілатес. Дуже багато можна підібрати для себе всього цікавого. Когда вы идете на тренировку, вы еще к ней готовитесь, вы берете с собой хорошую одежду спортивную. Это еще дополнительная мотивация, потому что спортивная одежда чаще яркая. В связи с недостатком солнечного дня, солнечного света, это также способствует улучшению настроения и хорошей тренировке. Творчість – це теж вітаміни. Вони для душі. Поринаючи у світ живопису, людина не просто створює картини, а матеріалізує свої бажання, спогади та урівноважує внутрішній стан. Чоловік, який знаходиться в гармонії з собою, в хорошому настроєнні, на позитиві, він чомусь чаще зображає холодні цвіта, темні оттінки і так далі. І наоборот, чоловік в депресії стремиться до якимось ярким цвітам, ну, видимо, тому, чого кому не вистачає, в яку сторону йде дисбаланс, такий цвіт і з'являється в творчості. Зараз дуже багато доступного всього, є і картини по номерам, і вишивки, і сама вот эта вот, можна сказати, монотонна в такому випадку робота, вона дуже сильно відвлекає тебе, погружає в себе, і чоловік може, звісно, відрішитися від якихось своїх негативних мислів. Дар'я Іськова, Роман Кравченко, «Цей день». Видивитись програму «Цей день» далі у нашому випуску.
Щедрий вечір. За звичаєм, за віруваннями, саме вони приносять щастя. Традиції, прикмети старого нового року. В десятку. Брать більш високі результати, сорідуватися з більш сильними людьми. Криворожанка Вілена Бевс у числі кращих спортсменів 2021-го. Незважаючи ні на що, твори – таке гасло криворіжців, яких об'єднує Центр творчості «Разом». Сьогодні там відкрилась нова виставка Стелли Мільковської. Центру творчості «Разом» вже 12 років. Мистецький простір об'єднує людей з інвалідністю. Виставки у центрі оновлюються щомісяця. Серед митців-аматорів є і початківці, і почесні члени спілки художників України. Повірте, Бог забирає щось одне, обов'язково дає взамін щось інше. І це... Конечно же, творчество, потому что это самое светлое, самое святое. Так и Стелла. Танцы, ведущая, песни. А про это она даже не думала, потому что это ж сидеть надо. Стелла и сидеть нет. А тут такая ситуация, что болезнь усадила ее, усадила, и она не может теперь уже танцевать. Но она не может и сидеть без работы. На выставке Стелли Мельковской новорічні ялинкові прикраси, а також речі, що радують жіноче око. Взяла бусинку в руки і получилося, вот, що мені це нравится, що я її чувствую, какая она. І із цього вот делаю красоту. Сначала делала для невест, а потом поняла, что можно там сделать и для всех женщин. Перед Новым годом меня вдохновило, что можно сделать еще игрушки новогодние, почему бы не попробовать. Ну, в общем, то, что все блестит и все, что красиво, я пытаюсь тоже это выставлять в мир наш, в мир красоты. Виставка Стелли Мільковської діятиме у центрі «Разом» до 15 лютого. Дарина Пенкіна, Вадим Діденко. Цей день. Плюс ще одне новорічне свято. Сьогодні в Україні відзначають «Щедрий вечір», завтра – «Старий Новий рік». Про звичаї цього свята розкаже Ірина Павленко. Добрий вечір! Віншуємо! Щедруємо! З Новим роком! Та Різдвом Христовим вітаємо! 13 січня – святкове новорічне дежавю, або звичний для нас оксюморон – «Старий Новий рік». Сьогодні щедрий вечір. Раніше українців цього дня відзначали Новий рік. Добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Старий Новий рік – це та традиція, яка з'явилася в українців і в сусідніх деяких странах. Саме в 1918 році, коли відбувся перехід від юліанського календаря до григоріанського. І там різниця складала 13 днів. І таким чином виявилося, що після 16 березня одразу наступила 1 лютого. В останній день старого року українці відзначали свято Меланки. Меланкувати або водити козу – цей звичай в Центральній Україні майже забувся, розповідає Наталія Печеніна. Проте новорічний обряд із традиційним перевдяганням, коли веселий гурт щедрувальників ходив посівати від хати до хати, існує й дотепер. 14 січня – це вже коли настає справжній новий рік. Є традиція ходити засівати, посівати. І знову ж таки допускають до цієї традиції чоловіків. Бажано взагалі навіть темноволосих чоловіків за звичаєм, за віруваннями, саме вони приносять щастя. Для родини Наталії Печеніної свято Старого Нового року – це нагода зібратися гуртом, а ще попросити вибачення одне в одного. Щедрим цей вечір зветься завдяки головній страві новорічного столу – щедрій куті. Готується обов'язково на щедрий вечір куття, однак вона може бути більш такою смачною. І обов'язково вже додаються м'ясо, сало, навіть там вареники засмажені. Тобто страви ті ж самі, що на Різдво фактично, однак вони вже більш щедрі. Піст завершено, можна вже і відсвяткувати. А от у дівчат цього вечора особливі справи. Збираючись гуртом, ворожили на долю. Існує чимало прикмет, пов'язаних із старим новим роком. Не бажано рахувати гроші, такі дрібні гроші, тому що весь рік лише дрібні гроші будуть в кишенях. Не варто віддавати нікому в борг, позичати гроші. Так само кажуть, що на новорічний ось цей стіл не варто ставити птицю або рибу, щоб щастя не вплило з дому. А от пиріжки, домашня ковбаса, яблука найчастіше прикрашали щедрий стіл. У більшості регіонів традиція наказувала цим же частуванням віддячувати щедрувальникам. Ірина Павленко, Роман Кравченко.
цей день. Топ-10 криворізьких спортсменів з олімпійських видів спорту і 10 найсильніших в неолімпійських видах. Ми продовжимо розповідати про спортсменів року. Сьогодні наш сюжет про бронзову призерку чемпіонату світу, віце-чемпіонку Європи, майстра спорту міжнародного класу з кульової стрільби Вілену Бевс. Дитинства Вілена Бевс хотіла навчитися стріляти з пістолета. 6 років тому побачила стенд «Кульова стрільба» і вмовила батьків привезти її до секції в ДЮСШ номер 7. Каже, спочатку було важко. Близько 2 років втягувалася у процес. Та вже з першим прогресом почала наполегливіше працювати. За відносно короткий час у свої 18 Вілена досягла чималих вершин. Спортсмен, вона довольно таки трудолюбив, хороший спортсмен и хороший человек. Это, знаете, вот тот случай, когда в одном человеке совместились таланты и трудолюбие, и вот это про нее. Поэтому у нее идет результат, у нее получается, вроде бы и не сильно долго занимается, но уже и выполнила мастера спорта международного класса, и рекорд України установила, і вже неоднократно стала призеркою чемпіонату Європи. Наразі Вілена Бевс виступає в юніорській категорії. 2021 рік для спортсменки видався не тільки надзвичайно продуктивним, але й відкрив нові горизонти, подарував незабутні враження. Були соревнования міжнародні. Європа, мир, Україна. Привезла 2-е місце з Європи командної, 3-е місце з міра. Командные тоже. И первые, вторые места с Украины. Взрослые, юниорские. Как раз на Украине выполнила мастер спорта международного класса. Была в Хорватии, на Европа. Мир проходил в Южной Америке, Перу. Впервые увидела океан. Экзотическая страна. Много фруктов этих овощей попробовала таких. У 2020-му Вілена Бевс встановила рекорд України серед юніорів, вибивши 579 очок. В цій категорії вона перебуватиме ще 3 роки. Дорослий спорт офіційно починається з 21-го. Але вже зараз у спортсменки амбітні плани – потрапити до національної олімпійської збірної. Хочу, щоб стріляла дуже-дуже сильно, щоб кожен в мені бачив конкурента сильного, прям дуже сильного. Чтобы боялись. Пик, конечно же, это Олимпийские игры. Это у каждого спортсмена есть такое. А сейчас брать более высокие результаты, соревноваться с более сильными людьми, посещать еще более интересные страны. Денис Пляц, Вадим Діденко. Цей день. Перемог вам в спорті і в житті. Наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі «Рудани» завтра. Бережіть себе!